Ми ідемо по колу. Насильство з'явилось відколи. Не травити і не бити. Не штовхати, не ламати. Ми рахуємо знову, щоб подолати цю змову. Не погрожувати, не знущатись. Не залякувати, не насміхатись. Ми рахуємо далі не для. Не для світу і не для моралі. Не зневажати, не контролювати. Не принижувати, не ображати. Відлік закінчиться і спитає суспільство. Чи вийдеш ти?